Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі «Садок без марок». Вологозарядний полив – це агротехнічний прийом, що полягає в зволоженні ґрунту восени для забезпечення глибокого проникнення води та створення вологого запасу для рослин. Це допомагає підготувати ґрунт до зимового періоду. У випадку нестачі весняних опадів вологозарядний полив утворює резерв вологи, який допомагає рослинам пережити ранньовесняну посуху, коли активне нарощування біомаси є критично важливим. Це особливо актуально для посушливих регіонів або в умовах нестачі опадів. Рослини, які отримали такий полив, стартують більш активно навесні, оскільки їх коренева система швидко вбирає воду з ґрунту, що сприяє їхньому швидкому росту на початку вегетації. Крім того, насичений вологою ґрунт менше промерзає, що захищає корені багаторічних рослин і дерев і чагарників від зимових пошкоджень. Вологий ґрунт також створює сприятливі умови для мікроорганізмів і дощових черв'яків, активуючи біологічні процеси і прискорюючи розклад органіки. Зазвичай полив проводять пізньо осінні після завершення активного росту рослин. Важливо поливати до глибини 1-1,5 метра, залежно від культури та самої рослини, щоб забезпечити рослинам довготривалий запас вологи. Я починаю проводити полив у вересні, поступово збільшуючи його в жовтні. Намагаюсь завершити полив до того, як температура повітря знизиться до плюс 10 градусів. Це пов'язано з температурним режимом. Мені просто не подобається займатися поливом у холодну погоду. Багато садівників роблять помилку, коли не поливають дорослі плодові дерева та чагарники після подоношення влітку. Хоча рослинам дуже потрібен полив. Волога допомагає рослинам отримати поживні речовини з ґрунту, що підтримує високий рівень брікс і сприяє стійкості до хвороб і шкідників. Також важливо пам'ятати, що в серпні-вересні рослини закладають квіткові бруньки на наступний рік, тому полив в цей період є обов'язковим. Не слід забувати і про декоративні та хвойні рослини, які також потребують вологозарядного поливу для нормальної зимівлі. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!